шкаф, я считаю, достаточно вместительные. Здесь буду вешать, ну, оставлять чистые вещи, здесь грязные, рабочие. Слюсар Анатолій Багдасар на підприємстві понад 3 роки. Змінам, які відбуваються, дуже радіє. Адже сучасні та комфортні умови праці та відпочинку – це важливо. Баня приобрела зовсім інший вид з точки зору санітарно-гігієнічних норм, ну і, звісно, битових. Улучшились, ну, звісно, нові ящики, удобні лавочки. Мені все дуже подобається. Адміністративна будівля цеху – ремонту вантажопідіймального обладнання. Роботи з відновлення лазень тривали 3 місяці. За цей час приміщення повністю оновили. Відремонтували душові та гардеробні, санвузли, встановили нові вікна та двері, санітарно-технічне устаткування, бойлер, конвектор. Лазні розраховані на 80 співробітників. Программа «Рабочий быт» охватывает не только ремонт санитарно-бытовых корпусов, она также этой комнаты приема пищи и рапортные для проведения совещаний, также это административные корпуса, санузлы. И, ну, вот те комнаты, которые обеспечивают нормальные условия труда и отдыха наших сотрудников. Загальна площа ремонту – понад 300 квадратних метрів. Нові лазні оцінив і виконувач обов'язків генерального директора Мединвестпромсервісу Андрій Жук. Замінено все напольне покриття, стінове покриття кафелем, приобретені шкафчики, замінена система вентиляції з установкою блоків обогріву приміщення і фільтрації повітря, система кондиціонування, нові душові кабінки і багато всяких новшеств автоматики. В цьому році ми потратили порядка 15 мільйонів гривень на улучшення умов труда і биту працівників. Наразі роботи з покращення умов праці та побуту тривають. Наталія Дідова, Володимир Базублюков, інформаційна програма «Дзеркало».